Цель! Ціль! Правим плечом! Правим плечом! Спина! Спина! Правим плечом! Правим плечом! Цель! Ціль! Велика війна вимагає нових знань та вмінь, говорить Дмитро з Вінниччини. Перший чоловік став на захист своєї родини та країни у 2014-му. Багато побратимів вже з якими ми разом і воювали, і вже і покумували, і все, але багато вже хто загинув, і потрібно віддавати честь їм також теж. Вишколом рекрутів Національної гвардії України займаються інструктори з бойовим досвідом. Влад з позивним «Патрон» відповідає за інженерну підготовку, спеціалізується на підривній справі. Поки в тебе є міновибухові пристрої, які стоять між тобою та ворогом, це все, що тебе захищає від його наступу. Коли якщо в тебе немає окопу, звісно, це все, це оборона, це життя бійця, це його безпека, твої знання, це дорівнює твоєму життю. Ти цей просто підвищує свої шанси на виживаємость, просто на лінії зіткнення. Група, рух. Патрон був кращим на навчаннях інструкторів в Чехії. Зараз вчить рекрутів розпізнавати міни. Смертельної вибухівки у ворога чимало. Протипіхотні, протитанкові, донні морські. Поки ти дійдеш до позиції, ти побачиш там десятки різних видів мін. Просто і потрібно знати, до яких можна приближатись, до яких не можна, що з ними, як далі робити. Це ти зобов'язаний знати. Тим паче, що в наших реаліях сьогодні ти солдат-бієць, завтра ти старший групи, тому що кого командира там поранило. Просто ти приймаєш на себе командування і ти вже зобов'язаний, ти вже далі відповідаєш не тільки за своє життя, ти відповідаєш за життя свого відділення, своєї групи. Навколо дим та вибухи. Умови вишколу наближені до бойових. За легендою навчань, рекрутам треба швидко знайти схованку від ворожих скидів та допомогти пораненому побратиму. Сьогодні відіграю роль за ворогів. Моя задача – робити скиди на групу, яка йде по лісу. Займаються штурмовими діями. Наша задача – навчити їх, щоб вони правильно та швидко реагували на скиди з дронів. Погнав, діляй повний осмотр. Все, що діляєш, розказуєш, повноцінно. Намагалися створити таку невеличку стресову ситуацію, задіяти додаткові там навантаження, звукові ефекти, світлові ефекти, для того, щоб їм більш-менш було зрозуміло, як це насправді відбувається. Щоб це не в таких кімнатних умовах це було, тобто, щоб максимально було все наближено до бойових дій. На додачу до бойового досвіду інструктор з тактичної підготовки Андрій з позивним «Дрон» навчався у Німеччині. Студент-другокурсник до війська прийшов добровольцем. Захистити своїх рідних та суверенітет України. За Україну не потрібно вмирати, за Україну потрібно вбивати. Тактика – це думати та швидко приймати рішення, говорить «Дрон». Знання та вміння, отримані на вишколі, мають стати фізіологічною пам'яттю. Бойова ситуація кожна секунда міняється. От ми групою йшли, тут обстріл. Ми почули свист, ми швидко впали. Тобто це вже фізика, тобто ми вже на землі лежимо. Далі, потім ми йдемо, тут дрон. Нам швидко треба спрятатись. І ми всі переглянулися. І одразу вже почали кудись під навесик, там під лужайку якусь, не знаю, як колія, дерево. Все ще загоне, все є прикриттям для нас. Відміна воздуха, далі продовжуємо. Насамперед, для чого ми навчаємо людей? Для того, щоб вони вбивали ворогів, які прийшли на нашу землю, так? Та зберегли своє життя та життя своїх побратимів. Це такі самі основні якості, які ми вивчаємо, навчаємо і навчаємось самі. Психологічні вправи – частина базової підготовки рекрутів-гвардійців. Вчать саморегуляції. З дихання починаються негативні стани, коли втрачається контроль та рівновага. Приклад – бойовий підрозділ. Люди виконують бойове завдання, прилітає в бліндаж. Деякі люди отримали травмування, деякі люди починають метушитися, але з'являється сильна людина, сержант, не буду називати його прізвище, яка в змозі цих людей зібрати докупи, сказати їм, що їм треба робити, заспокоїти їх. І тоді замість позиції, яка рушиться, ми отримуємо підрозділ, який в змозі тримати оборону, навіть при такій події.
Слобожанські гвардійці разом із бойовими побратимами нищать російських окупантів на Харківському та Донецькому напрямках. Знання та навички вишколу допоможуть виконати бойове завдання – зберегти своє життя та побратимів.